«Я тихенько зараз в ліс піду». Ця фраза вмить стала мемом. Її сказав народний депутат, «Слуга народу» Олександр Трухін відразу після свого ДТП під Києвом. Цього тижня журналіст Михайло Ткач оприлюднив відео з нагрудної камери поліцейського, на якому видно і чутно, що нардеп таки був на підпитку, таки сидів за кермом, таки хотів втекти з місця пригоди і пропонував хабару 150 тисяч. До речі, а звідки такі гроші? У багажнику його автівки. Вражає навіть не те, що 4 місяці поспіль нардеп усе заперечував і брехав. Вражає, що 4 місяці слідство мовчало, а влада вигороджувала «Слугу народу», хоча у високих кабінетах це відео, вочевидь, бачили від початку. Тепер ГПУ звинувачує поліцію, що вона начебто загубила відеодокази. Міністр Монастирський запевняє, що послав би нардепа, якби той йому дзвонив. Хто ж дав команду сховати ці свідчення? І чому вони спливли саме зараз, розбирався Олександр Візгін. До лісу не по гриби. Як нардеп Трухін намагався зникнути з місця ДТП? У нього духан, і в цього духан, і в тих двох духан. Чому відео з місця аварії з'явилося саме тепер? У нас почалася війна всіх проти всіх. Та хто насправді був за кермом депутатської автівки незадовго до аварії? Наш ексклюзив від ДБР. Знання, все хорошо, розбиті голови. Про гучну ДТП майже піврічної давності за участі нардепа Олександра Трухіна вже майже забули. Гору строчки. Та раптом цього тижня інтернет-видання «Українська правда» оприлюднило відео з нагрудної камери патрульного Петрика, який першим прибув на місце пригоди. Це моя камера і це так я на відео. Найцікавішим із зафіксованого камерою стали численні намагання непересічного представника парламентської монобільшості Олександра Трухіна втекти з місця пригоди і цим приховати свою участь у ДТП. Ось він просить поліцейського відпустити його до лісу і обіцяє потім віддячити. І тут же відверто заявляє про намір порішати через самого міністра внутрішніх справ. А коли неодноразові спроби домовитися не дають результату, переходить від прохань до відвертого підкупу. Принеси мені сумку. Принеси. Там стоїть така звичайна спортивна. Нет. Давай я принесу. Ні, ні, ні. Тисячі і ушов. Глупості не говорите, зараз от це. У розмові між собою поліцейські при цьому констатують, що Трухін і його попутники не тверезі. У нього духан, і в цього духан, і в тих двох духан. Всі готові? Всі готові. Вочевидь, саме тому депутат і прагнув загубитися в лісі, хоча й заявив, що не керував автівкою, а спав на задньому сидінні. Хто з цього автомобіля був? А? Хто в цьому автомобілі? Ви? Я задній. А хто водителем був? Якщо це правда, чого тоді боятися? Водночас випадковий свідок повідомив патрульним, що за керма депутатської Ауді виходив чоловік у піджаку. Дуже часто винуватці ДТП заявляють, що, мовляв, не були за кермом. Але при цьому свої речі одразу після аварії чомусь шукають з боку водійського сидіння автівки. Так було з харківським мажором Коленькою, який шукав свій мобільний. Що ти іщеш там? Скажи мені. Телефон твій. І так з нардепом Трухіним, який шукав свої окуляри. Нашли? Ні. У ДБР, яке майже півроку розслідує цю справу, кажуть, що й досі не знають, чи був Трухін за кермом. Через ЗМІ ДБР зверталося до усіх свідків, якщо вони мають яку-небудь інформацію, щоб вони надали її слідству. ДБР не мало в наявності цього відео, і це відповідає дійсності. Я можу оперувати тільки фактами, які надають мені слідчі. У них не було цього відео. Однак найбільше дивує навіть не це, а те, що відео з нагрудної камери Петрика не бачив навіть міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Коли мені доповідали про це ДТП свого часу в серпні, мені сказали, що так, з показів свідків,
є різні дані про те, хто був за кермом. Мені сказали, що не всі екіпажі взагалі обладнані бодікамерами. Хто ж тоді приховав важливий відеодоказ? У МВС вже проводять службове розслідування. Ну а патрульному Петрику можуть навіть оголосити підозру за розголошення таємниці слідства. Хоча він стверджує, що після зміни просто здав бодікамеру черговому. Водночас колишній очільник МВС Арсен Аваков не вірить у те, що відео з нардепом могли не показати чинному міністру. Або вони тотально некомпетентні, і тоді їх треба всіх виганяти і брати нових людей, тому що вони просто не відповідають займаним посадам і отримують задурно гроші, ну, по суті, платників податків. Або вони чудово про всю цю історію знали, намагалися її приховати. Але приховати не вдалося. Поява загубленого відео спричинила гучний політичний скандал і різку реакцію однопартійців. Для мене і для багатьох колег це шок, те, що ми побачили, тому що ми могли здогадуватися про щось, ми могли щось додумувати, ми могли в якісь факти вірити чи ні, але те, що побачили, мені здається, там все очевидно. Уже наступного дня голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк виключила Трухіна з лав партії. А на найближчому засіданні фракції обіцяють вигнати його й звідти, сказав своє слово і президент. Ти депутат, ти є прикладом. І тому маєш нести особливу відповідальність. Сам Трухін висловив навіть готовність скласти депутатський мандат, але це не точно. У нього там дуже цікаво було записано, що він готовий скласти мандат, якщо так вирішить політична партія, і так складуться обставини, залежно від обставин. Обставини різні бувають. Да? Але чому скандальне відео з'явилося саме зараз? Політолог Вадим Денисенко вважає такі зливи компромату неформальною ознакою початку виборчої кампанії. Де-факто ми вступили вже в виборчу кампанію. До нас почалася війна всіх проти всіх, але кожен сам за себе. Недоброзичливці прицільно б'ють по позиціях влади, яка раз по раз підставляється сама. Нещодавно суспільство збурила хамська поведінка заступника міністра внутрішніх справ Олександра Гогілашвілі. Я не розумію, що з тобою, блядь? Тебе припудрило? Тепер спливли скандальні подробиці ДТП за участі Трухіна. Олександр Трухін насправді не рядовий нардеп. У ЗМІ його часто називали неофіційним координатором монобільшості, який організовував правильні голосування. Розповідали навіть про гонорари в конвертах. Це роль, яку можна назвати роль передаста. Тобто, в принципі, це людина, яка передавала хороші звістки фракції Володимира Зеленського. Тож втрата такої фігури – великий удар для чинної влади. Але є ще одна популярна версія. Поява відео з Трухіним саме зараз могла стати відповіддю на справу Юрія Голубана. Це екс-полковник поліції, якого цього понеділка гучно затримали. Слідство підозрює його у підготовці масових заворушень та провокацій. Але річ у тім, що ниточки від Голубана тягнуться до колишнього очільника МВС Авакова. Пам'ятаєте блокаду торгівлі з ОРДЛО у 2017-му? Один з її активних прихильників, нардеп Володимир Парасюк, навіть вчинив бійку на одному з блокпостів. Та не вчіпайте працівника! Поліція тоді розігнала блокадників, через що партія «Самопоміч» вимагала відставки Авакова. Але соратники Арсена Борисовича привели в раду ображених поліцейських. І одним з них якраз був Юрій Голубан, тодішній командир роти спецпризначення Головного управління Нацполіції в Донецькій області. Ми беззахисні перед такою роду діяльністю. В одній руці мандат, второю рукою б'є. Тобто Голубан тоді виступив фактично на підтримку Авакова. А тепер, коли його затримала нинішня влада, відразу з'явилось компрометуюче відео по Трухіну. Чи випадковий це збіг? Ці речі, ну, вони десь співпали більше по часу. Хоча, якщо це тепер буде виглядати, як і певна така, знаєте, ответочка від Арсена Борисовича, ну, я думаю, що він не проти, якщо так буде думати, в тому числі у владі, що він може мати багато матеріалів, про які влада буде говорити, що їх якби немає, а вони насправді є. Руку Авакова в цій історії підозрювати, звісно, можна. Але впіймати його за неї поки нікому не вдалося. Я б не хотів, щоб ми жили в конспірологічних теоріях. В даному випадку не було бажання робити будь-що по цій справі. Це єдиний висновок із цієї історії. Але в ДБР заперечують. Кажуть, слідчі проаналізували дані понад 1000 камер від Полтави до Києва. І ексклюзивно надали нам кадри з останнього відрізку шляху.
Це виїзд із села Іванків, це в'їзд до Бориспіля, а це вже сам Бориспіль. До місця пригоди 20 кілометрів. І всюди за кермом чітко видно людину в червоному. Тим часом сам Трухін начебто спить на задньому сидінні. Чи міг депутат помінятися з водієм місцями безпосередньо перед Києвом? Звісно, міг. Тому остаточну відповідь про те, хто був за кермом на момент аварії, я за рулем був. От людина була за рулем. Дасть експертиза ДНК, що лишилася на подушці безпеки. Нашли. Наступного тижня в парламенті очікують позачергового засідання щодо Трухіна та інших кримінальних проваджень, де фігурують народні обранці. Можливо, тоді ми дізнаємося більше подробиць. Олександр Візгін, «Факти тижня».